далі будемо обговорювати, почути та інші питання, пов'язані з війною, з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Олександре, вітаю вас у студії «Єдиного марафону». Отже, прокоментуйте, будь ласка, те, що ми почули від Назара Волошина, і хочеться розпочати, власне, зі Слобожанського напрямку. Так, дійсно, ситуація зараз там достатньо напружена, але вона контрольована, і це найголовніше, тому що Сили оборони України були готові до цих подій заздалегідь. Може виникнути таке враження, що оскільки ворог зміг зайти на територію декількох сел, це якась критична ситуація, але ні. Ці села, вони досить давно знаходились в сірій зоні. Вони майже там не кілометр, там майже сотні метрів від кордону з Російською Федерацією. Ці села знаходяться не просто під можливим обстрілом з боку артилерії, мінометів. Там стрілецька зброя може задіюватись. Вони повністю прострілюються навіть снайперами. Тому вони знаходились в сірій зоні. Там ані мешканців, ані Сил оборони України, тільки як елемент патрулювання могли знаходитися, а не постійно базування. Тому що якщо туди заходять наші сили, вони там займають позицію, ця позиція одразу знаходиться під повним вогневим контролем ворога. Тому це сіра зона, в яку зайшли саме росіяни. Вони зайшли стрілецькою зброєю, а важка техніка от там за ними, вона накопичується. Що відомо про угруповання, які за кордоном, які ще не перетнули? Так, росіяни там мають зараз резерви. Переважно використовуються підрозділи 44-го та 11-го армійських корпусів. Це саме ті підрозділи, які підсилили так звану групу військ «Північ», яка почала формуватися декілька місяців тому. Нагадаю, що загально росіяни розпочали ці дії з інформаційно-психологічної спецоперації, яка розпочалась наприкінці 23-го, початку 24-го року, з наратива, що буде захоплено Харків. Наприкінці лютого, початку березня вони отримали остаточне зелене світло на провокації, диверсійно-терористичну діяльність в прикордонній смузі. І не тільки почали це ІПСО каталізувати, а окрім всього іншого, формувати групу військ «Північ», яка складається в першу чергу з груп військ «Брянськ», «Курськ», «Бєлгород». Це групи прикриття кордону. Їх чисельність приблизно 30-35 тисяч, і саме ця кількість зорієнтована на прикритті кордону протяжністю 750 кілометрів. Тобто це не на одній ділянці, вони розтягнуті по всьому кордону. А от група військ «Північ» вже надлишок майже 53 тисячі особового складу зараз. Це плюс ці, ну, в неї входять ці 30-35 тисяч. Отже, все інше – це армійський корпус 11 та 44-й армійський корпус, який до кінця зараз не досформований. Тому фактично можна говорити, що на передньому краю, в передній зоні наступу росіяни використовують сили та засоби трохи більше, ніж 2 тисячі особового складу, а в резерві знаходиться десь ще до 1,5-2 тисячі. До кінця цього тижня вони планували збільшити присутність підрозділів 44-го армійського корпусу, які продовжують передислокацію ще в Білгородську область, приблизно на 3750 осіб. Але вони цього не змогли зробити, тому що в них проблема все ж таки є з штатною комплектацією саме цих підрозділів. Зрозуміло. І, власне, повертаємося до ситуації на Донеччині. Росія може окупувати решту території Донецької області із імовірністю 70%. Таку думку висловив командир 92-ї окремої механізованої бригади полковник Павло Федосенко в інтерв'ю британському виданню «The Economist». За його словами, якщо українські війська не битимуться за Костянтинівку та Дружківку на Донеччині, то через кілька тижнів російські війська будуть у Дніпрі, Харкові чи Кривому Розі, заявив Павло Федосенко. Хотів би почути ваш коментар на цю заяву, і, зокрема, про 70% ймовірності того, що росіяни захоплять всю територію Донецької області. Є різні сценарії, це я можу сказати, що один з найбільш апокаліптичних сценаріїв. Треба до нього відноситись саме так. Але я не бачу таких низьких подій, через які б Сили оборони України не тримали би оборону, наприклад, в Костянтинівці. Ми бачимо, як зараз... За яких умов цей сценарій неможливий?
Ну, скажімо, цей сценарій неможливий за умов, якщо сили оборони України просто залишать усю цю територію, не даючи супротиву ворогу. А цього не буде. Ні, я навпаки вважаю, що він не зможе. Знову ж таки, сили оборони України, по-перше, вони залежать від міжнародної підтримки. Це дуже важливо. Якщо ми будемо отримувати усе необхідне, ми будемо тримати ці території. Все залежить саме від цього, щоб не було домінування ворога. В протилежному випадку, звісно ж, можливі негативні сценарії. Але зараз ми бачимо, як, наприклад, навіть часів Яр, не просто навіть, це є такий бастіон, він титанично тримає оборону від наступу російських окупантів. Росіяни не можуть вже з жовтня, коли вони розпочали наступальну кампанію не тільки на Авдіївському напрямку, а й на часів Яр, вони не мають можливості захопити це місто вже з жовтня 2023 року. Так само і інше. Кожне місто, яке знаходиться саме в Донецькій області, Торецьк, Костянтинівка, Слов'янсько-Краматорська агломерація – це бастіони з лініями оборони, з рубежами і так далі. За тиждень вийти на Дніпро, чи два тижні, там три тижні – просто неможливо росіянам. Пане Олександре, от поясніть нашим глядачам от звичайну військову логіку. Якщо росіяни хочуть скористатися тим, що є затримка. Окей, не затримка, а вже надходження військової допомоги західної, яку нам надали, але існує все ж таки для логістики якийсь певний період. То яка логіка в тому відкривати, по суті, другий фронт на Сіверському напрямку, якщо вони могли би скористатися ось цією паузою на тих фронтах, на тих напрямках, де вони вже наступали? Їм не вистачає ресурсу. То оце найдисонуючий момент. Їм не вистачає людського ресурсу. І вони змушені використовувати різні, наприклад, відволікаючі маневри. Ті ж самі події на Харківщині зараз – це відволікаючий маневр для того, щоб Сили оборони України відтягнули частину своїх підрозділів, дійсно повіривши, що там буде якийсь епічний наступ на Харків, оточення та захоплення Харкова, і для прикриття саме прикордоння. Цим вони намагаються скористуватися, щоб прорвати нашу оборону на тому чи іншому напрямку. Але найбільш слабкіші місця вони будуть з'ясовувати, яке саме з них. Постійно ось штурмовими діями, наступаючими діями вздовж цього лінії фронту. Найголовніше, найбільший акцент вони роблять саме на Донецьку область та Лимано-Куп'янську вісь. Так. І ось, власне, про підрозділи Збройних сил України. Україна створить 10 нових бригад, аби підготуватися до нового наступу Росії. Про це заявив командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Павлюк у інтерв'ю британському виданню The Economist. За його словами, частина з цих бригад для потенційного захисту Києва. Ось хочеться почути вашу думку щодо цих 10 бригад. Знову ж таки, створити, провести мобілізацію, провести навчання, злагодження цих бригад. Коли вони можуть бути боєздатними, стати боєздатними, коли на них можна розраховувати? В залежності від того, саме з кого вони будуть формуватися. Якщо йдеться про мобілізованих, безпосередньо це мінімум базова підготовка 3 місяці мобілізованого. Якщо це вже з інших підрозділів чи з військових того чи іншого рівня, то це менший період. Але загальна базова підготовка – це 3 місяці. Це якщо ми говоримо про особовий склад. Але найбільше питання – це повна штатна комплектація кожного підрозділу. Кожен підрозділ повинен мати відповідну кількість, в залежності від того, що це за підрозділ танків, ББМ, артилерії і інші механізовані компоненти, закінчуючи засобами протиповітряної оборони, комплексами РЕП і так далі, і таке інше. І от з цим проблематика виникає, тому що ми саме у цьому питанні залежні безпосередньо від наших міжнародних партнерів. Будуть відповідні постачання, буде відповідне надходження кількості усієї механізованої компоненти, тоді і буде відбуватися також планомірна повна штатна комплектація підрозділів. А от щодо особового складу ще хочу уточнити один момент. Скажімо, знову ж, ці бригади, вони ж не можуть бути створені з одних щойно мобілізованих. Тому що, як на мене, я не є військовим експертом,
експертом, ви зараз скажете, так чи ні, боєздатність буде навіть після тримісячної підготовки не досить високою. Так. Все ж таки мають бути бійці, які вже були з досвідом на фронті. Отже, який має бути баланс, скажімо, новичків і бійців з досвідом у бригаді для того, щоб вона виконувала завдання так само, як і інші бригади, так само, які зараз? Так само все одно не буде виконувати, тому що той підрозділ, який знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій і знаходиться саме по лінії боєзіткнення, навіть якщо на заміну йому приходить підрозділ, який з досвідчених також військових, яких є досвід відповідно бойових дій, все одно деякий час буде навіть більший показник втрат до сотні-трьохсотні серед цього нового підрозділу, який прийшов на ротацію. Тому що, знову ж таки, це психологічний фактор незвичної ситуації. Вони опиняються там, де вони ще на цій позиції недостатньо, скажімо так, орієнтуються, чи недостатньо зорієнтовані в питаннях, що може ворог використовувати проти цієї позиції. Тому тут навіть у такому моменті є свої фактори. Але загально, безумовно, командний склад, він повинен мати досвід. Це в першу чергу. Окрім всього іншого, разом з мобілізованими в підрозділах також повинні бути досвідчені військовослужбовці, які мають досвід ведення бойових дій і можуть цей досвід передавати, окрім тієї базової підготовки, яку отримує мобілізований. Зрозуміло. Дякую дуже. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем нашої студії, аналізували ситуацію на фронті.